Відома в області будівельна компанія «Будмеханізація» має сучасні підходи по всіх напрямках, в тому числі і будівництво житла, яке є не лише соціально спрямованим, а ще бюджетоутворюючим сегментом економіки. Тему продовжить Тетяна Савуля. Будівельна галузь завжди була пріоритетною та бюджетоутворюючою сферою економіки. І хоча сьогодні залишилося не так багато будівельних компаній, з досвідом та історією є все ж таки підприємства, які входять до числа лідерів будівельного комплексу. Яскравим прикладом успішної роботи вважаються будівельні компанії Одеси. Житло будується тут від економ-класу до елітних преміум. Прийнятні і умови придбання. Наразі у Південній Пальмірі будується більше 100 житлових будинків та цілих комплексів. І кожен навіть має свою назву. Приміром, Париж, Кріт, Білий Парус, Руслана Людмила, Перлина та інші. Однією з найбільш перевірених і надійних будівельних компаній Херсонщини є підприємство «Будмеханізація», яке вже 35 років займається будівництвом та продажем квартир в новобудовах Херсона. Політика нашої компанії така, ну, по-перше, ми стараємося працювати своїми силами. Тобто ми беремо на роботу працівників для того, щоб забезпечити в першу чергу зайнятість їх. Тобто ми стараємося якнайменше працювати з підрядниками, а все робити своїми силами. І виходячи з цього, і маємо собівартість житла десь менше, ніж інші підприємства. Тобто ці люди, які ви бачите сьогодні, працюють на будівництві, це люди, які офіційно працюють у нашій компанії. Тобто ми вирішуємо питання в першу чергу зайнятості. Новітні внутрішньобудинкові системи, вдале розташування та оптимальні розміри кімнат – це головні підходи у роботі будівельної компанії. Наразі «Будмеханізація» розпочала будівництво другої черги 36-квартирного житлового будинку. Це вже 20-та новобудова, яку «Будмеханізація» побудувала і вела в експлуатацію за час свого існування. Подобає те, що ми будуємо із цегли будинки, тобто та технологія, яка була ще розроблена при Радянському Союзі. Тобто у нас екологічно чисті матеріали, це силікатна цегла, це керамічна цегла, залізобетонні перекриття. І по цій технології ми будуємо фактично всі наші будинки. От, людям це подобається, ми, виходячи із попиту і приміняємо і таке планування квартир, щоб людям було вигідніше їх купувати. Тобто це невеликі квартири, там більше 100-150 квадратів, а це якщо однокімнатно, це близько 40, двокімнатно – близько 60 квадратів. Особливу увагу під час будівництва приділяється безпеці та енергоефективності, зазначає Сергій Тріщанович. Саме це й приваблює покупців, адже замовлення на нові квартири у ще навіть недобудованому будинку надходять майже щодня.